Слава Ісусу Христу, братці! Слава! Я читаю декілька місців з Біблії. Перше – це буде дії святих апостолів. Ми сьогодні вже цю історію чули в вірші. Дії святих апостолів, 4 розділ. 9 вірша, я трошки нижче буду читати. Если от нас сегодня требуют ответа, благодеяние человеку немощному, как он исцелен, тогда будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен он пред вами здоров. Он есть камень, пренебреженный вами, звездущим, но сделавшись главой угла, и нет ни в ком ином спасения, ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым бы надлежало нам спастись. И второе место – это Евангелие от Марка, 16 раздел, 15 верша. «И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавших же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змеи, если что смертоносное выпьют, не повредит им, возложат руки на больных, и они будут здоровы. Слава нашему Господу!» Слава. Это, профессоры, истории, вельми великих людей старалися якось своє ім'я залишити в пам'яті людства. Що зробити таке велике, щоб їх пам'ятали, щоб їх не забували, щоб знали, що ці люди чимось прославились. В їхній смерті за ним, після них залишаються великі пам'ятники, меморіальні дошки на стінах домів, де вони жили. Вулиці їхніми іменами називаються, проспекти, міста цілі. І так людство жило, використовуючи імена цих відомих людей. Але знаєте, процесор, проходив час. Проходить час, про цих людей забували, минали роки, їхню пам'ять міняли різні історичні факти, які відкривалися про цих людей. Хтось почав розуміти, що вони справді не такі вже і добра людина, якісь на неї чорні плями в її біографії. І люди так поступово уходили з пам'яті людської, залишаючи часто зовсім поганий слід, не дивлячись на те, що та чи інша людина старалася зробити щось добре. Знаєте, проходили часи, проходили роки, мінялася пам'ять, мінялися герої. І навіть недавно ми з вами всі пережили, як міняються ці назви, міняються все часто. І герої, які були раніше, стають вже не героями. Ось і такі далі ситуації. Знаєте, професори, часто люди, які старалися запечатлити свої імена в історії, їхні біографії говорили зовсім інше. Але знаєте, професор, я чомусь так подивився по картах, дивлюся, ніде не знаходжу вулиці Ісуса Христа. Не знаходжу, називалося би там, чи місто назване в честь Ісуса Христа, чи якісь інші об'єкти, які б називалися в честь Ісуса Христа. Я собі задав питання, думаю, Господи, багато людей носять ім'я Твоє, багато людей роздумують, кажуть, Христос воскрес, Христос народився, а якось не стараються запечатлитися в пам'яті. Я свідомо думаю, Господи, чому так? Чому воно так відбувається? А знаєте, про це в чому суть? Ті всі люди, які ми називаються вулиці чи ще щось, вони померли. А наш Ісус Христос є живий до сьогодні. Слава Йому за це. І знаєте, про це Він каже цікаву річ. Коли возноситься на небо, каже: «Учні мої дорогі, ви залишаєтесь самі, але ідіть проповідуйте Євангеліє, і всі, хто повірять в ваше слово, їх будуть супроводжувати такі знамення». І перечисляє Ісус, які будуть знамення. Каже: «Іменем моїм будуть зганяти бісів, будуть говорити новими язиками, будуть брати змії, і якщо щось смертоносне випить, не повредить їм. Возложити руки на больних, і вони будуть здорові. Слава нашому Господу!» Знаєте, професор, я так подивився із цих, ну, небагатьох пунктів, хоча Христос сказав, що і діла більше побачити, які бачили від мене, але вже одне точно виконав Господь. Іменем Його ми говоримо новими язиками. Слава нашому Господу за це.
Але знаєте, Бесетер, сьогодні хотів звернути увагу нашу на те, що Господь нам дарував через своє слово велику обітницю, якою ми часто не користуємося. Він каже, іменем моїм будете лишити руки на хворих, і вони будуть здорові. Учні запам'ятали це. Написано, коли йдуть в храм в час молитви 9-ї, йшли молитися, тут сидить раніше громик і просить у них милости. Червоні двері храму вже мали заходити, а він лежить, сидить і просить милости. І знаєте, написано, що учні, зглянувши на нього, і знаєте, кажуть, золота і срібла не маємо, але ім'я Ісуса Христа Назарея, встань і ходи. Брасестри, яку має силу ім'я Ісуса Христа? Алілуя нашому Господу. Його ім'я, воно сильне і зціляти людей. І кличуть, уже апостоли зібралися, величезна кількість людей, апостоли стоять, той кривий, який був вже, стоїть, ходить в храмі, славить Господа, кличуть апостолів на Синедріон, спрашують, як це все сталося, що зробилося? І Петро каже, да буде вам ізвісно і всьому ізраїльському народу, що іменем Ісуса Христа Назарея, которого ви распили, которого воскресил з мертвих, Бог воскресил з мертвих, ім поставлен он перед вами. Слава нашому Господу! Брасестри, Господь дав нам величезну обітницю. Каже, іменем моїм будете возлагати руки на хворих, і вони будуть здоровими. Як ми часто не користуємося цією Божою обітницею? Він каже, що моє ім'я, воно сильне і стріляє будь-яку хворобу. Воно сильно і зганять бісів. Воно сильно, брасестри, якщо будемо брати змію, не повредять. Бо яким смертоносно не повредить. Але він каже, що якщо будете мати хвороби, каже, іменем моїм будете ісцілені. Слава нашому Господу. Яков каже, цікаве таке слово в 5 розділі, каже, болен ли хто із вас, пусть призове пресвітера в церкві, і пусть помоляться над ним, помазав його єлеєм во ім'я Господнє. Браті, сестри, яку ми маємо велику силу? Яке ми маємо привілегію над всіма іншими людьми, коли іменем Ісуса Христа, яким ми називаємося, ми можемо, браті, сестри, бути уздоровлені во ім'я Господнє. Браті, сестри, як часто ми користуємося цим, тому що Ісус сказав, що одна невеличка обітниця каже, але, каже, є не такий, знаєте, невеличкий момент, каже, увірувавших же. Браті, сестри, як потрібна нам віра? Господь каже, що іменем моїм будете зцілені. Знаєте, часто ми, як той 38 років хворі, написано, прийшов Ісус Христос з Ефеса, 5 критих ходов, люди лежать, величезна кількість людей, які хворі. Я не думаю, що тоді, хто 38 років хворий, він там лежав, там думаю, багато в кого був такий віковий стаж, лежачи біля тої Ефеси, брат-сестри. А Господь каже, Ісус Христос підходить до нього, каже, хочеш бути здоровим, і зціляє його, брат-сестри. І знаєте, часто так в нашому житті буває, що ми, як та Ефеса, і знаєте, ті 5 критих ходов, вони, знаєте, як закриті. Вода там тече, тече. Ісус Христос каже, і стрілятися будете, будете отримувати здоров'я. Але знаєте, часто ці 5 критих ходов, вони закриті. Ісус Христос каже, що хоче він відкрити, брат-сестри, ці 5 критих ходов, щоб вони стали 5 відкритих ходов, щоб заходили в ту Ефесу, ту купальню, брат-сестри, і отримували здоров'я во ім'я Господнє. Брат-сестри, хіба сьогодні немає серед нас хвороб? Правда є. І багато, і маленьких, як нам здається, і великих. Але ім'я Ісуса Христа, воно сильно і зцілити їх всіх. Алілуя нашому Господу. Брат-сестри, просто треба прийти до нього з вірою. Каже, прийдіть до мене з вірою. Ми часто собі думаємо, Господи, хіба це можливо? Боже, ну вже якось воно здається, часто і віри не вистачає. І часто здається, дивно цього часу наші браті і сестри виходять наперед на день подяки, на вечір подяки, святкують, Господь зцілив від тої хвороби, від тої. І знаєте, дивишся, і здається, так дивуєшся в своєму серці, Господи, невже сьогодні в наш час ти сильний робити такі речі? Знаєте, браті і сестри, Господь каже, сильний сьогодні і в наш час, алілуя нашому Господу. Тому що він Господь, який не змінився. І знаєте, його одне із імен його каже, чудний. Чудний, тому що він робить, вміє чудеса. Брат-сестри, він той, хто вміє і зціляє людські серця. І знаєте, в Захарії написано, так недавно перечитав таке цікаве місце.
8 розділі 6 вірші каже, так говорить Господь Саввоф, «Если это в глазах оставшегося народа покажется дивным в дни сии, то неужели оно дивно в моих очах?» Говорит Господь Саввоф. Прошестри, в Господніх очах воно не є дивним, тому що Він творить це, як творив тоді через Ісуса Христа, так може робити це і сьогодні. Алілуя нашому Господу. Прошестри, каже, увірувавши вже, отримай віру, підійди сьогодні до тої купальні, де Ісус Христос чекає на те, щоб зцілити тебе. Не треба чекати по временам, як ангел сходить, брат-сестри. Ім'я Ісуса Христа, воно діє завжди, брат-сестри. Господь каже, ніколи не відміняв ту велику заповідь з єлеєм помазання, брат-сестри, щоб дарувати зцілення серцям людським і дарувати зцілення нашим тілам. Як часто нам здається це неможливо? Правда, брат-сестри? Сидимо тому, Господи, ну хіба це можливо? Господь каже, якщо це в ваших очах дивне, каже, хіба це в моїх очах може бути дивним? Брат-сестри, не може бути дивним, тому що Господь, і Господь, який творив вчора, і сьогодні творить, брат-сестри, і надалі буде творити великі чудеса і знамена. І, брат-сестри, Господь і сьогодні зціляє. І, знаєте, виходить сестри, брати, пам'ятає на день поляків, страдаша, виходить, святкує, думає, Господи, невже ти сьогодні такий сильний? Невже ти сьогодні можеш зціляти? Він каже, ім'я моє, брат-сестри, людські імена забувалися, а ім'я Ісуса Христа вже 2000 років живе і дійсно, і воно, брат-сестри, воно сильне дарувати зцілення. Знаєте, святом, Господи, а який є приклад? Щоб можна було якось ободрити братів і сестер, знаєте, брат-сестри, Господь є сильний для того, щоб робити сьогодні, і вчора він творить сьогодні, і надалі творити ці чудеса. Знаєте, так мама колись розповідала за свого батька, що колись захворів на дуже важку хворобу, і якраз в той час мав народитися наш найменший дядько, і, знаєте, захворів наш дідусь з великою хворобою, і, знаєте, брат-сестри, молилися, переживали, і наша бабушка молилася до Господа, щоб Господь продлив дні нашого дідуся, щоб він хоч побачив нашого, ну, свого найменшого сина, нашого другого дядю. І знаєте, я думаю, молилися, каже, переживали, і знаєте, Господь після молитв, вони переживали, і Господь дарував свою відповідь. Знаєте, ще багато років наш дідусь прожив, славлячи Господнє ім'я. Знаєте, слава Господу за це, брат-сестри, ми часто задаємо, Господи, невже ти сьогодні такий, який був колись? Ми часто собі думаємо, Господи, хіба сила твоєго імені, вона сьогодні є великою? Знаєте, таке питання, такі сумніви предстоїть перед нами, але Ісус каже, що увірувавши вже, брат-сестри, увірувавши вже, будуть супроводжати ці знамення. І він сказав, учні, до вас буде. Він каже, вірувавши, і дальні, брат-сестри, кого тільки не перекличе Господь, брат-сестри, будуть супроводжати такі знамення. Дай нам, Господи, сьогодні віру, Боже. Сьогодні, знаєте, мені здається, я вірю, ми всі віримо, брат-сестри, що в нашому домі, тут, де ми збираємося, є сьогодні купальні, брат-сестри. Є відвісна, але тільки закриті ті 5 критих кладов нашим невір'ям. Тільки закриті ті, вони залишаються досі закритими, критими кладами, брат-сестри, тому що часто невір'ям ми не можемо підійти до тої відвісни, для того, щоб отримати зцілення. Брат-сестри, Господь сьогодні, вчора і навіки той самий. Він Господь сильний, і імені Господа ми можемо отримати зцілення. Боже, укріпи в нас віру. Правда, брат-сестри? Господи, умножи нас віру. Господь, невже ти, який колись творив, брат-сестри, він не може сьогодні творити, та може ще більше може робити чудеса. Алілуя нашому Господу. Брат-сестри, Господь, умножи сьогодні в нас віру. Господи, відкрий ті сумнення, які закрили ті 5 ходов, які прикрили ті 5 ходов до твоїх купальні. Дай сьогодні, Господь, відкрити нашою вірою, щоб сьогодні прийти і отримувати зцілення во ім'я Господнє. Брат-сестри, Ісуса ім'я, воно дарує зцілення. Ісуса ім'я, воно тяжкі рани може зцілити. Ми сьогодні спали вже такий псалом, що в ньому зцілення тяжких ран. Брат-сестри, Господь може зціляти будь-яку хворобу. Як тільки важливо, Боже, сьогодні дай нам, Господи, умножи нас сьогодні віру. Господи, скільки вже хворіємо, скільки вже переживаємо. Брат-сестри, а знаєте, Господь колись в пророцтвах обіцяв нам,
Каже, я сьогодні, і вчора, і навіки може творити пресестрі Господнє зцілення. І знаєте, як тільки ви жажте, пресестрі, як тільки вбрати невір'я і сумніння, щоб в ім'я Ісуса Христа отримувати зцілення через Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, Боже, дай нам сьогодні віру. Боже, дай нам сьогодні, Господь, через, можливо, цю молитву, Боже, щоб ті 5 критих ходов, щоб вони стали 5 відкритих ходов до купальні Твоєї, а Отче. Пресвятий, дай нам сьогодні, Господь, окунитися в ту купальню і отримати зцілення, а Отче. Пресвятий, Господь каже, що помажуть гілеєм воїна Господні і отримують зцілення. Господи, невже Твоя заповідь вона зникла? Даніїл він каже, що сьогодні сильний зціляти своїм іменем наші хвороби, брат, сестри. Хай Господь поможе. Боже, дай сьогодні підійти до тої купальні. Боже, дай сьогодні, Господь, відкинути всі невір'я. Господи, схилитися. І, Господь, отримати зцілення в ім'ї Твоєму, Ісус Христос. І хай не буде це дивно, брат, сестри, в очах наших. Тому що в Господніх очах це не дивно. Для нього немає проблем. Він каже, сьогодні відкрий своє серце. Він каже, сьогодні всели ту віру. Та повір, хочеш отримати, повір твоїй. Буде тобі. Помолимось, брат, сестри, нашого Господа. Амінь.